Житель поштової 173 Іван Григорів розповідає, отримав платіжку за опалення 17 грудня. За послугу теплопостачання з початку сезону йому нарахували 2006 гривень. Хоча, каже, минулої зими сума не перевищувала 1400 навіть найхолоднішого періоду. Вважає також, що подорожчання тепла відбулося у Запоріжжі вибірково. Дочка у нас там не живе на... Донька у мене живе на вулиці Кам'яногірській. У неї трикімнатна квартира. Вона заплатила менше, ніж ми з дружиною за двокімнатну. У неї навіть 2000 немає у рахунках. А площа більше набагато. Крім того, батареї у нас зараз ледве теплі. А перші 10 днів після того, як увімкнули опалення у листопаді, в нашій квартирі взагалі не було тепла. Бо не приходив майстер із тепломереж сточити воду з батарей. Хоча дружина телефонувала багато разів. Торік, якщо взяти цей же період, тобто початок опалювального сезону, виходило в середньому 620 гривень за однокімнатну квартиру. У мене житлові квадрати, які опалюються, їх навіть 30 немає. Отже, минулого сезону було 27 гривень із копійками за квадрат. Цього сезону – 43 гривні 22 копійки. По-перше, взагалі-то не повний місяць був. Опалення нам увімкнули 10 листопада. Ви пам'ятаєте, яка температура була? Батареї були ледь тепленькі. І от мені сума прийшла – 1285 гривень. За опалення отримав рахунок 1950 гривень. Двокімнатна квартира у мене. Торік було десь 700-800. Тут ще цікава річ. Я це з'ясував цілком випадково. Задекларовано підприємством було 1484 гривні за одну гігакалорію. Відкриваю свій рахунок, а у мене 1655. Я вам зараз покажу. Запоріжці біля пункту прийому платежів за комунальні послуги на бульварі Гвардійському розповіли про свої нарахування. На 300 гривень. На 300 гривень опалення у мене більше стало, ніж торік у цей же час. Ще доставка води гарячої та холодної води. Щодо доставки води, ми взагалі обурюємося. Ніколи цього не було, а тепер плати за доставку і холодної, і гарячої води. І за отоплення теж. І за опалення теж доставку треба оплачувати. За газ то вже давно таке запровадили. Ми обурені за опалення, за гарячу воду, за холодну, скрізь доставка. Звичайно, як додаткові послуги. От у мене двокімнатна квартира, тож у мене в межах 25 гривень за квадратний метр виходить за доставку. Ну, поки у мене зараз виходить частний дім. У мене зараз у приватному будинку виходить 2000. Це газ, електрика. У мене опалювання на електроенергії. Ми відрізалися від котла і користуємося електрикою. 1160 з лишнім там щось виходить. 1160 з гаком виходить за опалення, а всі комунальні послуги я заплатила щойно – 1900 гривень. Слава Богу, за гарячу воду у мене виходить не так багато – 85 чи 86 гривень. Скільки раніше за опалення платила, навіть не пригадую зараз. Набагато менше. Генеральний директор концерну «Міські теплові мережі» Олександр Грек розповідає, платню за опалення і гарячу воду збільшили цього опалювального сезону через те, що підприємство почало застосовувати нову методику нарахувань. По-перше, тариф в минулому сезоні був 1481, зараз 1655. Ми про це пояснювали, тому що в минулому році діяв інший меморандум, який заморожував ціни ще попереднього періоду. Зараз ми застосовуємо тариф, який був прийнятий в грудні 2020 року. Тобто це позапрошлогодній тариф, да, який ми зараз застосовуємо. Олександр Грек каже, це не всі зміни у системі нарахування платні за опалення та гарячу воду. Наприклад, у 80 будинках Хортицького та Дніпровського районів Запоріжжя частина жителів перебуває в об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків, частина – в житлово-будівельному кооперативі. Зараз усі вони платять однаково, незалежно від того, чи зробили заходи з термомодернізації. Концерн розробив типовий протокол загальних зборів, на яких жителі будинку можуть розділити платню. Якщо є будинки, де різні форми організації ОСББ та ЖСК, і будинок має декілька вводів, то мешканці можуть отримувати окремо по кожному вводу розподіл послуги по приладу обліку
між своїми помешканнями, ті, які відносяться до конкретного вводу. Тобто, якщо в будинку два вводи, і там є ОСББ та ЖСК, то вони можуть, надаючи цей протокол загального збору мешканців, вони можуть отримати окремо за своїм вводом розподіл теплової енергії по кожному вводу. За словами Олександра Грека, найбільше навантаження зі сплати за опалення на будинки, де не встановлені прилади обліку теплової енергії. Більшість із них приватні, як, приміром, ці у Вознесенівському районі Запоріжжя. Із 3,5 тисячі будинків, які обслуговує концерн міські теплові мережі, 135 не мають лічильників тепла. Герман Дубінін, Вадим Тимченко, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.